Місто Сміла, окружна комісія номер 198. Ну чомусь не може Черкащина без проблемних округів. Наразі тут відбувається протистояння між Сергієм Рудиком і Віктором Тимошенко. Розрив між ними за попередніми результатами ЦВК, які є на сайті, 500 з лихом голосів. Тому такі відбуваються наразі судові тяганини, що не може давати підстави ЦВК встановити результати по цьому округу. Вони хотіли по першому судовому позову технічного кандидата Тимошенка Чубіна ДД, а потім самого Тимошенка, бо мова йшла по аналогічній дві дільниці. Вони хотіли перерахувати чи скоригувати результати голосування, але не на підставі бюлетнів. Бо вони розуміли, що бюлетні ж не переробиш, тільки можна їх спалити, тільки таким чином можна щось з ними зробити, там чернилою там намазати, не знаю, ще щось. А на підставі на підставі копій намальованих ними на колінах протоколів. Тут розумієте, про що мова? Ви могли нам підказати, що тут нині відбувається на ОВК взагалі? Та нічого не відбувається. То не могли б тоді, так? А? Не могли б? Гаразд. Ну, той факт, що позавчора, в ніч з позавчора на вчора, нам коли треба було транспортувати оригінали бюлетнів уточнених протоколів на ЦВК, заступник начальника міського відділу міліції відмовився дати нам супроводження. А тепер та сторона, Тимошенко, оскаржує результати по 20 ще дільницям, мотивуючи тим, що той протокол, який відвезли в ЦВК, який стосувався двох дільниць, не супроводжувався правоохоронним органом, розумієте? Питання в тому, що протоколи з мокрими печатками розходяться дуже кардинально з тим, що розміщено на сайті ЦВК. Дуже багато, наскільки я знаю, спілкувався з юристами, там до 50 розбіжностей. Тому зрозуміло, що є питання, і сьогодні щось коментувати, чи давати якусь комусь оцінку, то це буде тиск. Давайте почекаємо, є рішення суду, є комісія, хай перерахує. Ми не боїмося перерахування бюлетнів. За тієї умови, що перерахування бюлетнів відбудеться не вночі, коли виробляють світ, як правило, в таких випадках, і потім хтось не може знайти якусь коробку, або щось відбувається. Ми хочемо, щоб це було вдень, в присутності максимального кола журналістів. Якщо відбудеться перерахунок і все-таки підтвердиться, що Сергій Рудик там переміг з відривом там 500 з чимось голосів, то ви будете згодні з поразкою? Однозначно. Прошу? Однозначно. Звісно, буду. Звісно, але з того, що я знаю, там, де всипали пачками бюлетені, то чогось я сумніваюся, що він зможе перемогти. Тобто всипали на дільницях бюлетені? Звісно. Угу. І де були зафіксовані скиди по 50 бюлетенів певних чистих. Їм не важливо в цій ситуації закон, і вони готові, що ми будемо це оскаржувати, вони розуміють, що ми в результаті це виграємо, але їм важливо зараз отримати доступ в цю кімнату. І далі силами членів ОВК і їх уповноважених осіб та представників, наприклад, вони реєструють офіційно, є голова окружної виборчої комісії, новий вже четвертий за час виборчого процесу і другий, який призначений після того, як оригінали протоколів ми здали в Центральну виборчу комісію. Якщо нам вдасться, незважаючи на жорсткі сценарії протидії з боку опонентів і їх прибічників в різних владних коридорах, забезпечити збереження цих бюлетів, у нас з'являється шанс.